вона була трошки інша. Ідеї, зокрема, з більш широким використанням цифрового підпису, з тим, щоб потім це якби починати впроваджувати на електронне голосування там і так далі. А фактично той закон, який зараз з'явився, він істотно відрізняється від того, що ми писали, але якісь там основні засади, вони, звичайно, збереглися. Фактично, ну, мені здається, що це достатньо прогресивний інструмент, який, безумовно, можна буде використовувати і в негативному ключі, в передвиборчих якихось баталіях, в політичних технологіях, в тролінгу, в якихось безглуздих пропозиціях або популістичних пропозиціях і змушувати державу реагувати на ці завідомо, ну, якби непрохідні якісь пропозиції. Але разом з тим, мені здається, що з часом він спочатку, з часом ці петиції, особливо які будуть на загальнодержавному рівні, тобто звернення до президента, Верховної Ради, прем'єр-міністра, вони будуть більш осмислені і дійсно нести в собі певні пропозиції щодо змін до державного управління і тим самим змушувати державу в особі перших осіб саме реагувати на ці пропозиції, висловлювати особисто, публічно свою позицію. Це вже, хоча воно і не буде тягти за собою юридичного якогось обов'язкового значення, ну, підтримав позицію і молодець. Але разом з тим, далі може цей тиск продовжуватись, мається на увазі тиск від громадськості. Фактично це буде наступати певна політична відповідальність для особи, яка буде або підтримувати один варіант вирішення складної проблеми, або заперечувати.